У будинку за адресою бульвар Шевченка, 42, за словами мешканців, в деяких квартирах зі стелі падає штукатурка. У стінах з'являються тріщини. Також відбувається підмочування фундаменту будівлі. У березні 2018 року в будинку сталася аварія. Відтоді він в аварійному стані, каже місцева мешканка Неля Долгополова-Зайченко. Сама жінка живе на другому поверсі. У її квартирі зруйнована стеля та стіни, розповідає жінка. З 26 березня у нас будинковий комітет. Ось навіть документи у нас через міськвиконком. Ми маємо право контролю. Нас не чує квартира 37. Тут проводяться жахливі будівельні роботи, прибираються несучі стіни. І ось 16 квітня завезли величезні вітражні вікна. А сьогодні обнесли. Ось нам закрили тротуар, почали демонтаж вікон. Це наші несучі стіни. У нас вийшли власники обурюватися. Ми сьогодні двічі викликали поліцію. Поліція нас ігнорує, дільничий ігнорує. У нас аварійний будинок. Ми просимо припинити будівельні роботи, тому що у нас не укріплений фундамент, не укріплений ґрунт, не проведений аудит. А квартира 37, вона стояла, і раптом вони вирішили зробити кафе, з'єднатися з магазином. Вони зруйнували багато стін. У Запоріжці Ріната Тагірова. В цьому будинку проживає мати. За словами чоловіка, попри карантин, мешканці не бояться разом відстоювати свою позицію. Вони неодноразово звертались до місцевої та обласної влади та отримували самі відписки, розповідає запоріжець. Причина в тому, що ми боїмося за свої життя. Причина у тому, що ми боїмося за своє життя. Будинок тріщить, постійні деформації. А ще причина тому, що, по-моєму, 3 тижні тому на Павло Кічкасі, на першому поверсі, також звалилося. І ми боїмося, що і ми можемо залишитись під цією плитою. Просто під плитою. Ми вже не боїмося, що без квартир, просто за життя. Тут маленькі діти, тут старі люди, просто життя дорожче. Ми просто боїмося за своє життя. До кореспондентів Суспільного підійшла Анна Гурова. Вона відрекомендувалася представницею інтересів власників квартири, які проводять ремонтні роботи на першому поверсі. То двоє граждан. Двоє громадян, теж власники квартир у цьому будинку, ламали наше майно, перешкоджали діяльності наших будівельників за якимись власними міркуваннями, абсолютно не підкріпленими законодавчо. У нас є всі документи, проекти, затверджені у всіх інстанціях. У нас відбуваються ремонтні роботи. Це наша приватна власність. Ми маємо право проводити ремонтні роботи. У нас є всі документи на правильні, скажімо так, будівельні роботи. У моєму розумінні, якщо ми міняємо вікна, то ми підсилюємо віконні отвори металевим куточком, спеціальним. Тобто є експертиза, проводять ряд досліджень для того, щоб у жодному випадку не нашкодити. По-перше, це наша приватна власність. Ми в першу чергу не зацікавлені, щоб цей будинок тріснув, впав, поламався. Якщо це моє, я буду робити так, щоб щось відбулося з будинком. Це буде заклад, кафе. Які саме дозвільні документи наявні, Анна Гурова не повідомила. На місце виїхали представники поліції. З мешканцями спілкувався заступник начальника Вознесенівського районного відділення поліції. Після цього мешканці будинку, правоохоронці та представники власника квартири, де нині проводиться ремонт, відправились у райвідділок. На даний час встановлюються всі обставини події, повідомили кореспондентам Суспільного у Нацполіції області. При цьому квартира показувала певні документи, але так миттєво ми не змогли удостовіритись, в чому ми удостовірили, що дозволу не теж таки немає. На зараз вони всі роботи призупинили, і ми зараз сформуємо таку робочу групу з їх числа, з числа жителів будинку, і будемо розбиратися, чи можуть вони взагалі далі щось робити. Тобто на сьогодні ми місію виконали, ми зупинили руйнування будинку. За словами Максима Зайченка, у будинку створений орган самоорганізації населення, який має контролюючі функції за дотриманням порядку в будинку. Відтак, з жителями мали б узгодити можливість проведення ремонтних робіт. У грудні минулого року власники 37-ї квартири звертались до департаменту архітектури та містобудування Запорізької міської ради і отримали містобудівні умови та обмеження на реконструкцію квартири під кафе. Про це у коментарі кореспондентам Суспільного повідомив виконуючий обов'язки головного архітектора Запоріжжя Павло Назаренко. Реконструкцію роблять для того, щоб перевести до нежилий фонд і розташувати там кафе. Склад проекту, суть проекту у демонтажі підвіконної частини. Те, що не приймає участь у роботі конструктивної схеми будинку. Я бачу, що був зроблений технічне обстеження спеціалізованою організацією по цій будівлі щодо стану конструкції, класифікованої як задовільна. За словами адвоката Дмитра Яценка, оформлення будь-якого закладу харчування, зокрема і проведення ремонтних робіт, законодавчо є важким. Це має вже вирішувати лише уповноважений орган. Чи можливо розширяти це вікно було?
так чи ні. Можливо, там надавалася відповідна декларація про початок будівельних робіт. Проте інші мешканці, котрі за це переживають, вони мають право звертатися до кожного органу. І дивіться, ось ремонтні роботи, чи вони йдуть, чи вони отримали дозвіл на цей початок будівельних робіт. Чи ці будівельні роботи відповідають тому дозволу, що вони отримали. Отримав хтось в оренду це приміщення, він бажає його перебудувати. Була квартира, мається кафе. Цим він йде до архітектури і відповідно отримує декларацію про там початок будівельних ремонтних робіт, оскільки вони перевіряють, наскільки ці ремонтні роботи є капітальними, чи будуть там затронути несучі стіни, наприклад, чи є воно там небезпечним для інших приміщень. Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Державної архітектурно-будівельної інспекції у Запорізькій області, аби дізнатись, чи мають власники квартири номер 37 дозвільні документи для проведення перепланування та інших ремонтних робіт. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.